Вітаю в програмі Fine Art. Ми продовжуємо майстер-класи із олійного живопису. В минулій програмі ми почали малювати листівку олійними фарбами, яку ви можете подарувати своїй половинці, або ж, можливо, у вас є такі друзі закохані, яким би хотілося картинку цю подарувати. Наприклад, в мене є. Я малюю їм таку чудну, на перший погляд, романтичну картинку на подарунок. І розпочинаємо. Що ми сьогодні зробимо? Спочатку намалюємо шубку для наших котів. Ну, хотілося б, щоб вона була дещо така плямиста. Кіт у нас буде в таких плямах цікавих, красивих. Для цього візьмемо коричневу фарбу. Такої трішки жовто-гарячої фарби. І, наприклад, на хвостику ми зробимо таку плямку. І спочатку її зафарбуємо. Просто-просто зафарбуємо. Так. Ви можете розставити плямки, де вам задумається. Я ставлю на свій розсуд. Можете ставити, можете ні. Ну, наприклад, ще тут на вушці. Вушко також ми трішки-трішки так замалюємо. Тут трішки плямочку таку поставимо. Ось тут можна намалювати плямку таку. Це кота зробить ще більш кумеднішим і таким домашнім. Так. Який живе на вулиці. Не породистий такий, а вуличний кіт. Справжній. Так. Сюди намалюємо плямочку. Смішний-смішний буде кіт. Коли така картинка буде висіти у вас вдома або ще в когось, це буде тільки підіймати настрій. Тому малюйте тільки позитивні картинки. В житті скільки всього прекрасного, що хочеться постійно малювати тільки прекрасне. Так. Знову плямочку намалюємо, ще одну. Хай буде вона тут. Ось тут таку плямку зробимо. Зафарбуємо. Ось який у нас буде кіт. Кицьку ми трішки зробимо інакше. Мабуть, трішки з такими смугами зробимо. Мені здається, що так буде цікаво виглядати. А давайте тут таку плямку зробимо. Тут у нас також є плямка, можна її ще більшою зробити. І ще давайте зробимо плямку на очах. Ну, принаймні на одному. Як часто буває, котиків плямка або на одному вушці, або тільки з одного боку. Ось такий кіт-пірат, чи що. Смішний буде. Тепер замальовуємо його повністю. Ну, для цього, мабуть, візьмемо жовтенький такий колір. Можливо, ще з рудим трішки змішаємо. І замалюємо. Ну, мені такий колір подобається. Рудий кіт. Він більш такий теплий і позитивний. Замальовуємо мордашечку. Також за допомогою жовто-гарячої фарби зафарбуємо. Дуже обережно, щоб не розростити і чистенькі кольори залишити. Це дуже важливо. Хочеться, щоб кіт був такий рудий-рудий. Ви можете своїх котів намалювати. А можливо, якихось інших тваринок, які у вас асоціюються із закоханою парочкою. Такими. Дуже цікаво малювати лебедів, закохану пару також. Вони дуже красиво виглядають, коли їх малюєш на картині. Більш такі ніжні, але коти смішніші. Малюємо сюди. Зафарбовуємо. Дуже обережно-обережно, щоб оченятка не нарушити. Спочатку просто зафарбовуємо. Я беру знову менший пензлик. Дуже акуратно, ретельно замальовую оченята.
тобто контур, який знаходиться між оком та шубкою. Дуже обережно і зробити бажано двоє однакових очей. Поступово, я не спішу їх зменшувати. Так акуратненько вирізаю. Щоб все не перемальовувати по 10 разів, можна зробити не спішачи за один раз. Тут уже поспішати не потрібно. Мені здається, що вже два однакових, ну трішки можна ще зменшити. Так. І оці біленькі контури також прибираємо. І сам контур між очима зробимо більш темним. У котика нашого. Обережно. Ось таким чином ми малюємо котяче око. Далі розмиваємо жовто-гарячим. Ось тут іще фарбочку. Дуже обережно. Не розтовстимо його, щоб все було гармонійно. Намалюємо йому носика. Такий візьмемо нам, мабуть, індіго і коричневий, можливо, з червоненьким, щоб він був такий теплий носик. Замалюємо його. Знову беремо розчинник. Дуже акуратно малюємо ці деталі. Потім робимо блік. Зробимо нашому коту вже ротик. Цю мордочку промалюємо. Також дуже акуратно, ретельно, щоб він посміхався, щоб був не сумний. Знову за допомогою такої жовто-гарячої фарби відокремимо пальчики на лапках. Це все дуже так ретельно, акуратно зробимо. Тут буде тінь, тут знизу буде. Так, трішки розмиємо ці градієнти. Не забуваємо витирати постійно. Зараз плямочки ці також розмиємо трішки. Так. Хвостика трішки розпушимо, розчешемо, щоб він був таким пухнастеньким. Отакі у нас будуть. Не забуваємо витирати постійно пензлик. Бавовняна така серветочка в мене, неї дуже легко витирати. І ось такі зробимо градієнти наших плямок. Які ось і на животик у нас тут, на пузику буде трішки видніться. Трішки їх порозмиваємо ще. Ось такий він, такі пухнастий, ніби кажеться, здається, наш котик. Знову такі градієнтики робимо, розмиваємо, називається пушим кота, робимо його таким пухнастим. Так. Особливо у цих плямках покажемо, все не треба там прямо прописувати, і так буде зрозуміло, що кіт уже пухнастий. Ось така плямка, тут ще трішки зробимо плавненький такий перехід. Дуже обережно, щоб не пошкодити попередній шар. Так. Ось такий котик уже у нас сидить.
Далі. Промалюємо трішки йому. Метелика. Візьмемо червону фарбу, звичайно, червону, щоб все було яскраво, красиво. Кіт такий нас полюбляє такі метелики. Причепурився. Зафарбуємо його швиденько. Ось так. Червоним кольором. Яскравим. Це зробить картину ще більш такою емоційною і романтичною. Тут можна намалювати будь-що, якесь сердечко і що завгодно. Це вже польот вашої фантазії. Я тільки за експерименти. Ось так. Такий бантик. Звичайно, його відтінемо. Ось тут буде знизу тінь. Ось так, трішечки покажемо. Щоб він такий об'ємний був. Поставимо крапинки за допомогою пензлика. Ось так просто набираємо на другу сторону пензлика біленьку фарбу. І просто так ставимо такі крапинки. Спробуйте такі експерименти зробити з дітьми. Їм дуже-дуже подобається цей прийом. Дуже-дуже акуратно беремо фарбу і ставимо такі крапиночки, горошинки такі. Так. Дивіться, яка вже краватка чи метелик стає нашого кота. Дійсно святковим. Ось такий метелик-мухоморчик. Є. Переходимо до нашої китьки. Зафарбовуємо її також, шубку. Зробимо її в такому намисті, українському, красивому. Знову беремо жовто-гарячу фарбу. З жовтенькою темною змішуємо. І починаємо вимальовувати силуети, там вушка. Ми її трішки у смужку зробимо, таку смугасту кішку. Кіт у нас буде в плямах, а кішечка в смужку. Буде наша киця. Знову беремо тонший пензлик. Дуже ретельно, акуратно прописуємо оце місце там, де очі. Це дуже важливо. Це дуже така відповідальна ювелірна робота, щоб все було красиво. Знову беремо рудий колір. Це жовто-гаряча, так і називається фарба. Якраз вона підійде вам для таких ось кицяків. Дуже-дуже акуратно ми обводимо ченятка, бо в очах вся краса тут буде. Далі беремо жовтий такий лимонний і зробимо світлішенький. Такий ось відтіночок для нашої китьки. Вирізаємо носика, потім його пропишемо більш акуратненько. Тенький, можливо, навіть з білою фарбою, щоб зробити також об'єм. Жовтий лимони, білий. Це виходить такий об'ємчик у нас. Зараз ми розмиємо трішки. Це все. Сьогодні взяла багато дуже пензликів.
і всім малюю. І можна намалювати картинку і одним чи двома. Так. Ось отут все зафарбовуємо. Поки що нічого ми не розмиваємо, просто зафарбовуємо ось таку діляночку. Квіти ми потім намалюємо також. Просто все треба зафарбувати. Ось таким чином. Тепер у нас не залишається білого місця. Вже настільки картиночка здається завершеною. Ми ще трішки носик промалюємо. Ще лапки в нас. Також промальовуємо. Без них ніяк. Так. Знову розмалюємо трішечки. Ніжки. Зробимо натяки на тінь. Ось тут китька сидить. Тому в неї тут буде тінь. Ось тут буде тінь. І вже трішки більш-менш наші лапки стають об'ємними. Так. Ось таке пузико робимо. Беремо знову такий пензлик. Розмиваємо. Цей градієнт робимо більш таким розмитеньким. І ще. Потім будемо смужки малювати для нашої кицьки і вуса. Коти без вусів не коти. Так. Розмиваємо все, щоб було так все плавненько. Дуже-дуже акуратно. Ось такі лапки. Знову ще додамо трішечки такого натяку на тінь. Знову розмиємо. Все за допомогою цього пензлика. Дуже-дуже ним зручно працювати. Обов'язково придбайте собі його. І це полегшує роботу. І пришвидшує навіть. Так. Зараз промалюємо носика. Потім решту деталей. Ось робимо нашій киці носик. Ох, вона вже замріялась у нас. Зафарбовуємо повністю темною фарбочкою. Це коричнева, червона. Ставимо блік. Це додавить такого і ще більшого об'єму для носика. Ставимо такі наші киці. Давайте посмішку поставимо, щоб вона така посміхалась. Знову беремо тонесенький пензлик. Знову дуже акуратно ведемо їй таку посмішку, задоволено. Ось вона так посміхається і слухає слова кохання. Ну, принаймні, це на моїй картиночці так. Так. Ставимо ось такі крапинки нашим кицикам. Робимо вуса. Ні, спочатку давайте зробимо полосочки. Такі смужки. Ось тут у нас кицьки будуть також вушка такі з відтіночком таким коричневим. Тут будуть такі смужки.
ось такі, також коричневого кольору. Все, не будемо промальовувати, а в деяких місцях отак зробимо натяки. Дивіться, кицька наша стає, дійсно, пухнастенькою. Ось таким чином. Дуже-дуже ретельно промальовуємо, тому що це вже деталі. Вони потребують більш такого вже акуратного промальовування. Дивіться, як картиночка починає оживати. Ніби ще трішки коти заговорять. Ставимо їм вуса. Спочатку тут на очах такі антенки. Тоненьким-тоненьким пензликом. Ось тут у них будуть такі цікаві антенки. Цьому коту зробимо також. Ось так. Вуса. Спочатку чоловікові поставимо. Ось так. А тепер киці. Трішки менші. Ох, яка вона замріяна. Так. Трішки ще бачу, треба поставити таких смужечок місцями. Ось так. Намалюємо букет їй. Для цього відберемо зелену фарбочку. Ставимо такі натяки на стовбурці для квіток. Робимо листочки. І зараз намалюємо самі квіти. Ось така у нас буде цікава парочка. Мені хочеться намалювати ромашки. Ось такі ромашечки намалюємо нашим котам. Ось такі багато ромашок. І сюди. Ось так, трішки блакитним відтінем. Це буде так гарно виглядати біля блакитних котячих очей. Є. Ми зробимо жовтенькі серединки. Ну, букет тримає. Далі я бачу, у нас тут трішечки треба приакуратити, я коли ставила пальчики. Трішки нарушила наш фон. Тому його трішечки повернемо назад. Для цього беру знову цю саму методику за допомогою пензлика. Я дуже-дуже акуратно повертаю фон. І, звичайно, в руках у них повинні триматись такі канатики, на яких тримається гойдалка. Ось так котикові. Давайте намалюємо сюди, може триматись. Так, на таких зав'язочках з бантиками. І, звичайно, він буде її тримати в руці, у лапці своїй. І вони вже сидять на гойдалці. За допомогою білої фарби пропишемо ці натяки на те, що це такий канатик. Ну, на свій розсуд можна посадити десь там ще на дереві якихось пташок. Чи намалювати мишок, за якими так полюбляють полювати коти. І, я думаю, все. Сьогодні ми намалювали картинку із такими романтичними, закоханими котами,
яку я подарую своїм друзям Іні та Колі, це вам, такі закохані кицики-муркицики. Нехай це буде така пам'ять про ваше кохання і щоб ви його зберегли на все своє життя. З Днем закоханих усіх вас, шановні телеглядачі, і я сподіваюся, вам сподобалось. З вами була Світлана Качуровська. До нових зустрічей!